На театральному майдані утворилась довжелезна черга лучан. Усі ті люди прийшли показати медикам свої родимки. Кожен хвилюється та сподівається на позитивний вердикт. У нас воно дитина на лобі таке новоутворення з'явилося і потрошки росте. Прийшли перевіритися. Тим більше такий шанс, знаєте, безкоштовно і на місці, і в зручному місці. На всякий випадок. Недавно я її знала, що вона в мене з'явилася. От хочу знати. Остерігаєте з чого? Тобто, що вона у вас є? Вона вас на мене не турбує. Просто хоч хай скаже, чи можна її дбати, чи хай собі буде. Бачите. Вони вас турбують чи ні? Турбують. А як? От які? Чешуться. Може, у мене вже рак шкіри. Людей оглядає двоє лікарів-дерматологів. Медики кажуть, приємно враження, що лучани йдуть на консультацію, адже до лікарні, аби просто обстежитись, зазвичай люди приходять дуже рідко. Порівнювати хоча б років 10, то, звичайно, ріст проблемних захворювань шкіри в плані онкології дуже-дуже багато. І серед діток маленьких, і серед дорослих, і серед людей старшого віку. Ми оглядаємо дермоскопом. Це спеціальний такий апарат в збільшеному вигляді, в якому можна констатувати, чи є проблема онкології, чи її немає. Якщо утворення на шкірі вам візуально, як людині, яка має трошки художній склад мислення, і інтелектуальний склад мислення, не подобається, зверніть на неї увагу і зверніться до спеціаліста. Захворювання меланомою залишається однією з найбільш швидко зростаючим типом раку в усьому світі. Відтак медики закликають усіх, хто має родимки чи пігментні плями, якнайшвидше обстежитись, адже зволікання може вартувати вам життя. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.